Доброго дня усім. Ми вітаємо всіх учасників вебінару. Сьогоднішній вебінар присвячений якраз підручникам з математики для 1, 2, 3 класу. Хотіли спершу зрозуміти, чи нормальний зв'язок, чи все нормально зі звуком, з зображенням. Якщо все добре, будь ласка, натисніть плюсик, так, щоб ми в чаті побачили, що все гаразд, ми можемо розпочинати наш вебінар. Так, бачу, що все гаразд. Що ж, тоді сьогодні ми поговоримо про підручники авторського колективу БЕВС Васильєва, видавничого дому «Освіта». Підручники створені відповідно до типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Обкладинки для 1 і 2 класу вам вже знайомі, а от якраз обкладинка для 3 класу, ми її самі побачили лише вчора, тож тут якраз прем'єра. Далі хотілося б зазначити, що вам може допомогти в роті. Перш за все, існує сайт видавничого дому «Освіта», і якраз на ньому ви можете знайти всі корисні матеріали. Перш за все, до підручника зроблені ще робочі зошити, тренажери, а також в комплекції йде математика в схемах і таблицях. На сайті видавничого дому ви можете замовити електронну версію підручника, переглянути його. Крім того, фрагменти робочих зошитів, також фрагменти тренажера. Тут міститься і календарне планування для вчителів, що допоможе вам організувати роботу, а також авторський вебінар, в якому зазначено якраз описано концепцію, яку було покладено в основі підручника. Цей вебінар проводився в минулому році, але запис міститься на сайті, і ви можете його переглянути. Щодо 2 класу, ще, до речі, для 1 класу в цьому році виходить не просто PDF-версія підручника, а саме підручник електронний, тобто збагачений інтерактивними завданнями. Розробляли його розумники, і ось якраз ви бачите підручник, кожне завдання, воно озвучене. Крім того, внизу, де ви бачите стрілочка, внизу сторінки, повертаємося до електронного підручника. На основі нашого паперового він був оздоблений додатково інтерактивними завданнями. Як ви бачите, внизу кожної сторінки містяться такі іконки. Книжечка – це теоретичний блок. Він поданий у вигляді відеофрагментів, анімованих відеофрагментів, досить коротких, там 1-2 хвилини буквально, і після цього учні можуть перейти до виконання інтерактивних вправ. Вони якраз позначені такими яєчками, з яких внаслідок позитивного виконання учнем вилуплюються совенята. Ось ви бачите, де вони знаходяться, внизу сторінки. І ось приклад одного із завдань. Наприклад, учні мають перемістити таку кількість волошок для того, щоб в вазоні стало саме 10 квітів. Тут теж є головні герої, так само, як і в нашому підручнику, хлопчик і дівчинка. І будь-який задачний матеріал, він також озвучений. Знову немає звуку, так я бачу? Ви пишіть, якщо раптом щось пропадає звуком. Будемо продовжувати. Якщо говорити про 2 клас і комплект, і його підтримку, знову ж таки, на сайті видавничого дому «Освіта» міститься підручник, і під ним ви можете помітити 4 іконки. Перша іконка, за допомогою неї ви можете переглянути PDF-версію підручника. Далі, за допомогою 2 іконки, ви можете переглянути робочі зошити. І остання іконка – це якраз календарна планування, яке міститься і розміщено також на сайті. Крім того, також уже був проведений вебінар наприкінці минулого року з приводу якраз 2 класу і концепції, які там закладені. Тож ви можете за посиланням цю презентацію обов'язково вам розішлють на наступному тижні разом зі записом вебінару, і ви зможете переглянути ще його, таким самим чином сформувати комплексну картину про всі ідеї, які ми закладали у підручник. Зараз хотілося б проговорити про особливості підручника, і якраз передаю слово Валентині Григорівні. Доброго дня, шановні товариство, я рада, що так багато
присутні вчителів, які хочуть ознайомитися з нашою методикою. Я зупинюсь детальніше на особливостях підручника і методики навчання математики у перших-третіх класах. Підручника перед вами, зокрема, він забезпечує реалізацію мотиваційної, діяльнісної, розвивальної та виховної функції, сприяє взаємодії учасників освітнього процесу, забезпечує набуття досвіду пізнавальної самостійності, сприяє розвитку критичного мислення, творчих здібностей і забезпечує формування інтелектуальних умінь і навичок аналізувати, досліджувати і таке інше. Хочу повідомити вам приємну новину на мене, це те, що у четвертому класі у нас буде відведено 5 годин на вивчення математики. І тому підручник наш буде складатися з двох частин. Коли були запитання до нас, то казали, що для другого класу начебто малувато завдань. Зрозуміло, це пов'язане з тим, що маса підручника не може бути перевищувати певні значення. Тепер, коли 5 годин на тиждень, у нас є дві частинки, тобто у нас фактично буде два таких підручника, як у другому класі. Там буде багато і задачного матеріалу, і теоретичного матеріалу, завдання на дослідження і таке інше. Підручник третього класу буде дотримуватися наступності, і основними якостями цього підручника це буде розвивальне навчання, випереджувальне навчання, ціннісні аспекти, зв'язок з життям, посилені міжпредметні зв'язки, розвиток критичного мислення і логічного мислення. Хочу сказати, що всі ви знаєте, що є метою математичної освітньої галузі, зокрема, це розвиток математичного мислення. І коли я зустрічаюся з вчителями, то досить часто я чую запитання про те, а як же в початковій школі розвивати логічне мислення. Ну, зокрема, згадаємо, що таке логічне мислення. Це здатність мислити точно і послідовно, не допускаючи протиріч у міркуваннях та вміти викривати логічні помилки. З приводу логічних помилок хочу зазначити, що вони можуть бути різні, але ось стосовно рівнянь багато дітей допускається не тільки в початковій школі, а в п'ятих, шостих і навіть далі такої помилки, коли вони виконують перевірку і зробили, визначили, що правильно знайшли значення змінної, то у відповідь випадково записують не корінь рівняння, а саме результат перевірки. Це є помилка не просто технічна, це є помилка логічна, саме тому, що дитина не розуміє, що ж він робив і що має бути записано. Ось такий приклад у нас подано в підручнику третього класу. Хочеться ще звернути увагу на те, що в підручнику другого класу, ви зараз з ним працюєте, є багато завдань на розвиток логічного мислення. Вони, крім всього іншого, містяться іще на сторіночках з такими плашечками «Міркуй, розв'язуй, зростай». Це і визначення кількості трикутників, квадратів, це і цікаві завдання на комбінації. Зокрема, ось подивіться на третє практичне завдання, ви вже знаєте, що це практичне завдання. Дітки мають розташувати 6 сільців у два ряди. Це можуть бути варіанти просто 3 і 3, це можуть бути варіанти 3 одного кольору і 3 іншого кольору, і може бути третій варіант, де чередуються стільчики синій, червоний, синій і червоний, синій, червоний. Тобто три варіанти розташування стільців може бути, скажімо, дитина запропонувати, і це вже говорить про її розвиток і творчості, і критичності, і комбінаторного мислення. Зверніть увагу на завдання 2 посередині сторіночки. Якщо двоє дітей візьмуть по 3 зошити, то один залишиться. Скільки зошитів лежить на столі? Це завдання дуже добре реалізувати практично. Тобто вчитель може на столі розкласти певну кількість зошитів, і далі дитина буде робити те, що сказано в задачі, і, скажімо так, краще зрозуміє, про що ж йде мова. Тому що таких задач багато на олімпіадах і навіть в 5-6 класах, вони трошечки важчі за фабули, але загалом ідея та ж сама. Хочеться звернути ще увагу на те, якими ж є умови ефективного розвитку логічного мислення. Ви бачите, це інтерактивні методи навчання, формування вмінь спостерігати і міркувати, дуже важливо. Інтелектуальні розваги – це сучасний такий, така умова. Розв'язування задач, що мають кілька варіантів розв'язання. Такі задачі ми дуже часто даємо в підручниках. Деяких задачах ми прямо пишемо, скористайтеся іншим підходом або подайте кілька варіантів. В деяких варіантах ми не пишемо, але вчитель може сам сказати, а як можна інакше розв'язати задачу. Створення мотиваційної бази, збільшення самостійної, посильні завдання і завдання з логічним навантаженням. Хочеться проговорити зараз про те, які ж саме розумові операції мають виконувати діти для
розвитку логічного мислення. Це аналізи, синтез, узагальнення, конкретизація, абстрагування, порівняння, вміння робити висновки та інші. І ось ми говорили з вами про те, що для розвитку логічного мислення суттєве значення має інтерактивне навчання. Ось ми пропонуємо завдання номер 90. Ви бачите, там дві фігурки, тобто це завдання для парної роботи і завдання спрямоване на порівняння. Подивіться уважно, як його можна організувати. Загалом це марудне завдання, якщо буде виконувати одна дитина, тому що потрібно багато рахувати різних цих квадратиків. Але якщо розбити на двох дітей, учні за партою, тобто один вибирає один колір, інший – інший. І в такий спосіб зрівнюють свої результати з даними, які подані на діаграмі. Причому, що цікаво, тут іще виступає проблема вибору. Вчитель має звернути увагу на те, як діти поділять між собою кольори. Оскільки ви бачите рожевого і жовтого більше, а синього і там якогось зеленого менше кольорів. Тобто, якщо один учень вибере 25 і 20, йому треба буде довше рахувати, ніж тому, хто вибере 10 і 15. Але це теж говорить про те, що учні мають домовлятися, учні мають прогнозувати наперед, ось якою метою даються такого роду завдання. Це і розвиток логічного мислення, це і розвиток роботи в команді і таке інше. Звичайно, ви вже бачили цю сторінку. Я думаю, що всі, хто почали працювати в другому класі, я думаю, дітям сподобалося. Але хочу, щоб ви звернули увагу на цю сторінку ще раз і ще раз, коли будете розв'язувати з дітьми задачі уже трошки далі, це вже і перед Новим роком, і після Нового року, оскільки розширюється клас чисел, які діти знають, розширюється клас операцій, які вони можуть виконувати, і ви щоразу можете повертатися до цієї сторінки для того, щоб діти складали задачі і вправи. Саме складання задач і вправ дає нам сильні, скажімо, засіб для того, щоб розвивати логічне мислення, щоб вони відшуковували і геометричні фігури, і фінансові показники, і таке інше. Ми вже говорили про те, що в процесі дослідження різних ситуацій їм приходиться порівнювати, аналізувати, робити висновки. І ось, будь ласка, перед вами завдання на відшукання латки. Це не просто завдання, що вони мають визначити ту геометричну фігуру, яка зайва. Це, взагалі кажучи, завдання дуже практичного змісту, оскільки нам часто у побуті приходиться щось шукати, щось відкидати, аналізувати і таке інше. Коли я читала ваші запитання, то були питання про те, як же все-таки формувати у дітей навички ділення, множення і таке інше. Ось, зокрема, така задача, подивіться, про горіхи різного роду, про три тарілки, їм потрібно розподілити них. І тут можливі різні варіанти. Вони можуть спочатку один вид горіхів розподілити, або зразу, по, скажімо, від кожної групки горіхів брати на одну тарілочку. І ось ці варіанти, практичне виконання такої роботи, дає можливість краще сформувати учнів навички, скажімо так, в даному випадку ділення. Знову ж таки, ми переходимо до нашого розвороту другого і переходимо до такого питання, як інтеграція знань та підвищення інтересу. Це такі питання, які фактично кожен з вас задавав, як же організувати інтеграцію знань на уроках математики. Взагалі кажучи, нова українська школа, вона передбачає інтеграцію знань, і перш за все ви знаєте, що за іншою концепцією, за іншою програмою на вивчення математики навіть відводиться дещо менше годин, а одна година математики йде у предметі «Я досліджую світ». Я вважаю, що такий підхід теж має право на життя, але з іншого боку, за нашою програмою, ми маємо можливість навпаки реалізувати в математиці міжпредметні зв'язки з природою та іншими предметами. Детальніше про цей розворот і як його використовувати є на нашому вебінарі, ви можете подивитися. А далі ми продовжуємо про інтеграцію знань. І хочемо звернути вашу увагу, це міжпредметні зв'язки. Подивіться, у нас використовуються відомості про рибок, про акваріуми, про самочку і самця. Тобто це є якраз задачі, після розв'язування яких вчитель може звернути увагу на деякі питання природи. Зверніть увагу на нижнє завдання. Ви бачите многокутники. Власне, це міжпредметні зв'язки з майбутньою геометрією. Крім того, це англійська мова, оскільки дітям потрібно називати букви латинського алфавіту. Якщо ви нижче подивитеся, це
зв'язки з тваринами. Тут у нас і пелікан, і страус, і ластівка, особливості розмаху, що у ластівки такий великий розмах крил. Тобто в процесі розв'язування задач діти знайомляться з тваринним і рослинним світом. Ось іще подивіться увагу, це вже ближче до географії, до суспільствознавства. Ми ознайомлюємо дітей не тільки з геометричними фігурами, які представлені на прапорах різних держав, але, власне, і з назвами цих держав. Ну і з самим зображенням прапора вони розуміють, що це таке державний прапор. Тут є і український, і Куба, Японія, і представлені добре різноманітні геометричні фігури. Ну і, звичайно, кілька запитань в контексті інтеграції було з приводу STEM. Я думаю, що вже на сьогоднішній день всі вчителі і знають, і розуміють, що таке STEM-освіта. Хотілося б зробити такий акцент, можливо, пояснити. Школа у нас, в школі вивчаються різні предмети, а в житті у нас немає того, що це математика, чи це фізика, чи це українська мова. Життя, воно і є життя. І тому сучасну дитину потрібно підготувати до життя так, щоб через те, щоб надати їй інтегровані знання. І от якою ж є мета і завдання STEM-освіти? Це забезпечення інтегрованого формування наукових і практичних знань шляхом здобування практичного досвіду. Тобто тут реалізується особистісний аспект і підготовка учнів до подальшого навчання і працевлаштування, соціальний аспект. Ось, я думаю, що на цьому слайді ви його можете собі, він у вас буде, і ви кілька разів заглибитеся в зміст і, можливо, доведете це поступово від першого до четвертого класу до своїх дітей для того, щоб і вони зрозуміли, що очікує їх у подальшому житті. Чому саме STEM-освіта? Тому що в контексті STEM-освіти ми робимо фокусування на повсякденному житті, на реальних задачах, на тих задачах, які потребують комплексного розв'язання. Ну і саме в контексті STEM-освіти у нас виявляється краще формуються компетентності і навички. Ось іще один такий приклад, який ми можемо говорити і про інтеграцію знань, і про STEM-освіту. Це з одного боку, це іде чиста арифметична задача, з іншого боку, нам потрібно знати кольори райдуги, і тут вони подані англійською мовою. Тобто тут іще поєднання, знову ж таки, з англійською мовою. STEM і Лего. Було багато запитань в контексті використання Лего. Хочу сказати, що чомусь раніше, коли я виступала перед вчителями, такого питання не було. Я спеціальним чином не готувала його, але зараз вирішила подивитися, як це зробити. Дивіться, у нас є такою червоною лінією, проходить змістова лінія величини і, зокрема, вимірювання. Ми даємо дітям засоби вимірювання і в той же час, крім цього, показуємо, що вимірювати можна і долоньками, і розхилом руки, і якимись предметами окремими, зокрема, це можна зробити і лего. Тобто окремі оці цеглинки лего можна виміряти. Оскільки вони мають вигляд прямокутного паралелепіпеда, то вони мають три різні розміри. Тобто дитина може виміряти розміри цього паралелепіпеда і потім визначити, наприклад, довжину і ширину книжку у ширині лего або довжину парти у довжині лего. Це один такий прийом, і це показує те, таку винахідливість, як людина в таких умовах, коли в неї немає якихось вимірювальних інструментів, може використати підручні засоби. Зокрема, традиційно передбачається, що от розхил пальців потрібно виміряти, і тоді у тебе завжди є твій вимірювальний інструмент. Далі, коли ми говоримо про STEM, це безумовно інженерія, це безумовно конструювання і творчість. Тобто ми можемо що робити? Ми можемо складати різні фігурки. А ось подивіться, верхня фігурка, вона складена дуже примітивно начебто. Але які завдання можна зробити? Це, знову ж таки, робота в парах. Наприклад, один складає і запитує іншого свого однокласника, який колір веселки тут пропущено. Взагалі кажучи, оскільки лего у нас 6 цих брусочків, а кольорів веселки 7, то завжди буде один пропущений того, якого немає, а один той, який учень не зробив. Це також цікаве завдання і на розвиток логічного мислення, і на конструювання. І все це пов'язано, безумовно, із STEM-освітою в початковій школі. STEM і практичні завдання. Ви вже бачили, що в наших підручниках дуже багато практичних завдань. Це виготовлення різних подарунків, різних тваринок і таке інше. Хотілося б зазначити, було таке запитання чи побажання до того, щоб
теми в підручнику стосувалися тої пори року, про який, коли діти навчаються, якихось свят і таке інше. Мені здається, якраз в підручнику другого класу ми дуже чітко вивірили, що всі поробки до Нового року, Дід Мороз, Святий Миколай, Снігуренька, подарункові набори, як робити, це все зроблено якраз наприкінці другої чверті. Зверніть увагу на два останніх завдання. Це завдання з третього класу, завдання з палички і боби, як можна робити многогранники. Але тут завдання, воно знову ж таки таке комплексне, інтегроване, оскільки воно може включати в себе і моделювання самої піраміди, у той же час це може бути і дітям потрібно визначити кількісну характеристику. Подивіться на наступне завдання, воно стосується розрізання. Взагалі в математиці розрізання многокутників – це досить складна і цікава математична задача. В першому-другому класі діти вже потрошки розрізали прямокутники, тут задача трошки розширюється. І переходимо до формування цінностей. Цінності – це є невід'ємна складова компетентностей, тобто знання, уміння, досвід і цінності. А в даному випадку всі наші підручники досить добре реалізують ціннісний аспект. І, зокрема, це і українознавче наповнення, це і зв'язок з географією і про наші річки, моря і озера. Далі ми говоримо про цінності дещо інше, а саме громадянська відповідальність, здоров'я і безпека. Громадянська відповідальність, зрозуміло, для дітей початкової школи начебто важкувато, але такі доступні завдання ми даємо в достатній кількості. Хотілося б ще звернути увагу в контексті сьогодення нашого, скажімо так, важкого екологічного стану, велику увагу для початкової школи слід звертати на здоров'я і безпеку для того, щоб підростаюче покоління уже виросло і розуміло про те, що вони мають самі піклуватися про своє здоров'я. Задачі ви прочитаєте, а я хотіла б дати вам таку цитату гарну про здоров'я і безпеку, яку ви можете використати для себе, для своїх дітей. Наш відомий лікар, геній медицини Амосов говорив так: «Добути і зберегти своє здоров'я може тільки сама людина. У більшості хвороб винна не природа, не суспільство, а сама людина. Найчастіше вона хворіє через лінощі й жадобу. Щоб бути здоровим, потрібні власні зусилля, постійні, значні. Про це потрібно нагадувати нашим дітям, і у нас є завдання про фізкультуру, про чистення зубів і таке інше». Тепер я передаю слово, у нас Дарина Володимирівна більше спеціалізується по креативності. Так, я б хотіла звернути вашу увагу на те, що в підручнику велика увага приділена саме тому, як у дітей сприяти всілякими засобами їх розвитку креативності. Наприклад, якщо йде мова про пояснення теоретичного матеріалу, то де це можливо, ми намагалися показати декілька способів, як це можна зробити. Наприклад, на слайді ви бачите, як від двоцифрового, так можна відняти одноцифрове число. Далі ми поступово нарощуємо, так, пропонуємо учням, наприклад, таку задачу. Для прибирання території школи дітей поділили на 4 групи. Як інакше можна поділити на групи цих дітей? Тобто ми їм пропонуємо один уже готовий варіант поділу і відповідно говоримо про те, що існує іще один, подумай, який сам. Якщо діти зможуть придумати крім іще одного ще декілька, чудово, ми максимально мотивуємо їх до цього. Наступне завдання, яке теж є на щабель вище, коли ми говоримо учням про кількість способів, якими вони мають розв'язати завдання. Наприклад, усі банки повністю заповнили водою, розставили на дві полиці, як зображено на малюнку. Установи двома способами, де більше води. Ну і наступний рівень, коли ми не обмежуємо кількість способів, так, з допомогою яких дитина може розв'язати задачу. Ось завдання п'яте, ви бачите, як можна дати решту у зображених випадках. Відповідно, вартість покупки становить 15 гривень, учень дає 20 гривень. Зрозуміло, що начебто задача зводиться до того, як можна розміняти купюру в 5 гривень. Але насправді тут варіантів може бути значно більше і бажано, щоб до цього дійшли за допомогою запитань вчителя саме учні, оскільки не обов'язково решту можна давати там паперовими купюрами. Так, можуть піти в хід і монети, і от якраз тут способів буде
буде велика кількість, і можна навіть влаштувати таке змагання серед учнів, хто більше запропонує способів. Також в нашому підручнику є величезна кількість завдань на розвиток зв'язаності мовлення, на розвиток креативності, коли учні за схемою або за малюнком мають самостійно скласти умови до задачі, ну а відповідно потім її розв'язати. Причому малюнки і схеми підібрані таким чином, щоб декілька різних учнів могли придумати за однією моделлю різні задачі. Відповідно, це зайвий раз сприяє вихованню толерантності і показує, наскільки ми, учні одного класу, так є різні і з повагою ставимося один до одного, оскільки у кожного так завдання виконане правильно. Далі про структуру підручника. В усіх підручниках і першого, і другого, і третього класу у нас обов'язково починається з передмови. Ви бачите, Мрійниця і Поспішайка – це наші головні герої, вони починають діалог з учнем. Потім ідуть розвороти для мотивації. Після цього обов'язково ми повторюємо матеріал і так само вивчаємо новий матеріал у вигляді подорожей, а уроки у нас у вигляді кротів. І наприкінці підручника обов'язково йде узагальнення і систематизація. Шановне товариство, хочу продовжити. Зокрема, я поки Дарина Володимирівна розповідала вам, побачила, що деякі вчителі пишуть, а що робити, як от що у нас інший підручник? Ну, що робити, як у вас інший підручник? Ну, по-перше, сучасні підручники всі загалом зараз гарні підручники, але в електронній версії є наших підручників, ви можете ними скористатися. Ви можете робити презентації за нашим підручником і, скажімо так, дуже добре показувати дітям ці задачі, які стосується життя. А далі ми продовжимо про зміст і структуру підручника. Ну, крім того, ви можете замовити наші підручники на третій клас, тобто на наступний рік. Ось, тож про це не потрібно забувати. Да, я перепрошую. І зміст і структура підручника. Значить, подивіться, я вже знаю і вмію. І було багато запитань від вчителів про те, як проводити діагностичні самостійні роботи, перевірочні роботи. Я там далі проговорю. Але саме оцей матеріал я вже знаю і вмію. Ви можете безпосередньо використати для того, щоб проводити ці такі діагностичні роботи. Ну, коли розв'язу зростає, ця сторіночка вже традиційно у нас повторюється у всіх підручниках, воно так і буде. І ось тепер знову ж таки трошечки до теорії. Ідеєю нашого підручника є те, що діти дуже різні. І недаремно початкова школа, я вже про це коли якось казала, перший, другий клас і третій, четвертий клас поділяють у такий спосіб. Тому що за перші два роки дітки мають можливість підтягнутися, а ті, які прийшли добре підготовлені, вони мають набути, тобто ми їм маємо запропонувати той матеріал, якого вони не знали. І тобто саме реалізація поетапного формування понять дає можливість дітям кілька разів повертатися до одного і того ж терміну, до формування одного і того ж уміння і таке інше. Тобто, як ми маємо формувати поняття? Це спочатку дитина має його побачити, щось почути, потім тільки сприйняти ознаки, потім тільки усвідомити суть і термін, і лише потім запам'ятовування. Тому коли мені дають питання, а як же вивчити таблицю множення, як діти мають вивчити правила, не потрібно на першому-другому класі зазубрювати якісь правила, має бути розуміння. І основою наших підручників це є все-таки випереджувальне навчання, я детальніше там зупинюся, поступове введення понять і багаторазове повторення, різноманітність завдань і їхня багатофункціональність. Ось, зокрема, трицифрові числа і дії над ними – це основа третього класу. І хочу сказати, що ми їх починаємо вже в другому класі. Вони знайомляться з розрядною таблицею, і, зокрема, ми вже даємо їм сотні. І ви бачите, 100 – це як Мрійниця у нас сама здогадалася, начебто, де цей розряд знаходиться. Третій клас – ми вводимо трицифрові числа не зразу загального вигляду, а спочатку тільки сотні, але для них вже даємо і читання, і запис, і порівняння дій. Потім розглядаються тільки круглі числа – 340, 270, знову ж таки, читання, запис, порівняння дії. І потім, як узагальнення, тобто, начебто, така спіралька, за цей час дітки можуть навчитися і читати, і записувати, і порівнювати. Потім даємо загальний вигляд. І тут уже детальніше, ну, скажімо так, більш систематично.
І не можна сказати, що у нас немає правил. Опорні відомості у нас подаються і в першому, і в другому, і в третьому. Зрозуміло, що менше цих, так як ви кажете, правил, я б сказала, опорні відомості, тому що там є і означення, і властивості, і алгоритми, і зразки виконання. Вони є, причому повторюються. Правіше по центру – це введення поняття рівняння і способи знаходження невідомого від'ємника, і точно так же є зменшуваного додатка. Це дається ще в другому класі. В третьому класі нижче, знову ж таки, ми повторюємо цей же самий матеріал. І дуже добре от в таких от рамочках даються опорні відомості, як зразки виконання прикладів. Ну і тепер ось ми повертаємося до діагностичних письмових робіт. Я виписала спеціально, знайшла цей наказ МОН, де має і як має позначатися діагностична робота. Тобто вона пишеться, якщо ви побачите, в класному журналі, не фіксуються оцінні судження, але на сторінках облік навчальних досягнень учнів у графі «Зміст уроку» права сторона фіксують факт проведення, а у колонці «Під датою» – проведення уроку. Тобто те запитання я відповіла, та те запитання, яке давало багато вчителів. І ще раз кажу, що ви можете використовувати наші завдання із скарбнички досягнень. Методи вивчення таблиці множення і ділення. Багато таких питань було. Подивіться, хочу сказати, зразу на два питання відповісти. Як вивчати таблиці множення і ділення? Це практична діяльність, ось внизу якраз продовж послідовність. Тобто дітки можуть і лего відкладати, вони можуть на малюночках, вони можуть квасольками визначати, рахувати 2, 4, 6, 8, такий спосіб табличка множення на 2. Розв'язування задач, усний рахунок, тести комп'ютерні, повтори в змінених умовах, використання ігрових дій. Зараз діти дуже часто користуються різними гаджетами, там є дуже багато різних інтелектуальних ігор, зокрема ті, які стосуються вивчення таблиці множення. І швиденько про швидкі обчислення. Як на мене, потрібно вибирати. Дитина не може зразу все робити, і критично мислити, і логічно, і творчість проявляти, і дуже швидко обчислення. Але у кожного дитини є свої здібності, і їх потрібно розвивати. Тому я б сказала так, якщо вчитель хоче, щоб його діти добре, швидко рахували, має бути мотивація, це участь у конкурсах, це якісь змагання, але все рівно вони мають бути не самоціль, а це має бути підґрунтя для того, щоб потім швидше розв'язувати задачі. І ось подивіться формування умінь ділення. Це знову ж таки через практичні дії. І я хочу сказати, що були запитання, що стосувалися щоденно 3. Ось, будь ласка, в такій якраз ігровій формі можна виконувати дії, коли математика для себе може він ділити квасольки, каштанчики і таке інше. Хотілося б мені ще зазначити, що я б додала щоденні 4, а не 3. Тому що, як на мою думку, усні вправи, які у нас в підручнику представлені якраз голубим кольором, вони мають бути на кожному уроці у великій кількості. І саме через усне розв'язування задач можна досягти великих успіхів у навчанні математики. Ну і передаю слово Дарині Володимирівні. Так, я б хотіла розглянути декілька уроків, як вчителю готуватися до цих уроків і як їх можна провести і за допомогою чого. Хотіла б розглянути перший урок – це додавання одноцифрового числа до двоцифрового. Якраз на екрані ви бачите частинку з календарного планування. До цього уроку ви бачите, це третій урок з розділу додавання та віднімання в межах 100. Ми пропонуємо використовувати підручник, робочий зошит та математика в схемах і таблицях. І ось яким чином ми пропонуємо розпочати урок. Зрозуміло, що з актуалізації опорних знань. Ще раз звертаю вашу увагу, що всі усні вправи у нас позначені голубими стрілочками. Ми з учнями працюємо над одним завданням, так? Але подивіться, перше завдання «Прочитай істинні нерівності» воно не є досить простим до будь-якого учня. Через те, що учню потрібно знайти значення виразу з лівого боку, знайти значення виразу з правого боку, далі їх запам'ятати, зрозуміти, який знак потрібно поставити між ними, а потім порівняти з тим знаком, який є. Насправді, не завжди ці всі дії учні другого класу можуть зробити в голові, але ми маємо максимально мотивувати їх до цього. Що можна запропонувати учням, у кого на даний конкретний момент це ще не виходить? Проміжні
значення записувати, але тільки їх. Тобто, наприклад, значення лівого виразу записати, щоб вони його побачили, значення правого виразу записати, але фактично все решта зробити усно. Далі, друге і третє завдання. Ви бачите, вони стосуються однієї тієї ж самої стрічки, на якій зазначені числа. І взагалом ми досить часто використовуємо такий прийом, коли декілька завдань стосуються одного малюнка. Це зумовлено якраз тим, що в підручнику так хотілося якомога раціональніше використати сторінки і місце. Після ось такої актуалізації опорних знань ми переходимо до підготовки до вивчення нового матеріалу. В підручнику подане завдання, сума яких чисел дорівнює круглому числу. Якраз спеціально числа підібрані таким чином, що до 24 є лише одне єдине число, яке в сумі з ним утворить кругле число. Тож, відповідно, для учнів тут немає великої варіативності, і це завдання є для них посильне. Все ж таки, якщо цього недостатньо і учні не засвоїли цей момент, то варто продовжити з ними роботу в парах. В цьому випадку один з учнів називає не кругле число, а інший його сусід, наприклад, називає, яке число потрібно додати для заданого, щоб утворилося кругле число. Лише після того, як цей матеріал буде засвоєний, ми пропонуємо переходити до якраз додавання до двоцифрового одноцифрове число з переходом через десяток. В цьому випадку, подивіться уважно, ми не пропонуємо одразу готове правило в підручнику. Ми пропонуємо учням розглянути схему. Причому в цій схемі, скажімо так, пропущена одна з дій. Тобто не прописано, що 47 дорівнює 47 плюс 3 плюс 2 дорівнює і так далі. Ми це спеціально пропустили, але тим не менше на схемі кольори кружечків підказують учню фактично, яке з яким число потрібно спершу додати. Тож, аналізуючи цю схему, учні пробують самостійно пояснити, яким чином вони будуть виконувати додавання, і потім це може бути, наприклад, колективна спроба формулювання алгоритму. Лише після цього, знову ж таки, відбувається повторне формулювання алгоритму на другій схемі, і після цього вчитель, наприклад, може, якщо використовує математику в схемах і таблицях, унаочнити, або ж самостійно біля дошки ще раз розставити акценти на основних нюансах. Тобто, скажімо так, правило виводиться після того, як учні провели своє самостійну дослідницьку роботу, скажімо так. Після цього, зрозуміло, ми формуємо уміння й навички і поступово нарощуємо складність завдань. Використовуючи робочий зошит, можна запропонувати учню схеми заповнити, аналогічні до тих, що були подані в підручнику, але, як ви бачите, тут уже не пропущена проміжна дія, відповідно, учням буде легше. І лише після того, як вони засвоїли цей матеріал, пропонується вже завдання в підручнику. Його учні виконують письмово, бо ви бачите, що це стрілочка біла, вже в звичайних зошитах в клітиночку. І тут важливо, щоб все-таки вони максимально намагалися не спиратися, наприклад, так, а самостійно по пам'яті відтворювати. Далі ось така ігрова складова. Учні мають застосувати вже набуті навички в розв'язуванні прикладів. Причому, знову ж таки, комусь буде недостатньо місця, і вони можуть використовувати додаткові нотатки, які наведені в робочому зошиті. А хтось може одразу, там, наприклад, виконувати обчислення і внаслідок цього скласти слово, яке зашифроване. Також продовжити роботу можна ще в групах. Наприклад, учні діляться в групи по 5 чоловік і відповідним чином сідають, наприклад, в коло або один за одним, і вчитель може запропонувати картку або користуватися самим підручником. Перший учень має скласти перший приклад і виконати, знайти результат, коли до 47 додаємо 5. Другий учень має Так, перевіряємо зв'язок, чи чудно мене. Відео, щоб був кращий звук.
Так, повертаємося до групової роботи. Якщо все нормально, поправте звук, пишуть, значить не все нормально. Чи якщо все чудово, то плюсик, будь ласочка. Чат. Чути, все добре. Значить, повертаємося до групової роботи. Ми говорили про те, що 5 учнів працюють над одним завданням, послідовно виконуючи кожен з прикладів, і кожен наступний має перевірити дії попереднього. Це завдання призначено ще й для того, щоб навчити учнів, скажімо так, розподіляти роботу між собою, адже потім внаслідок виконання 5 прикладів вони мають перевірити або колективно всі приклади, або, скажімо так, останній має бути найсильнішим з їхньої групи. Ну і наприкінці ми можемо запропонувати учням практичне завдання. Ви пам'ятаєте, що у нас майже кожен урок закінчується практичним завданням. Перемалюй квадрат у зошит, домалюй до нього прямокутник, так, щоб фігури мали одну спільну сторону. Знайди периметр прямокутника. На наш погляд, досить важливо учням вже з початкової школи привчати і знайомити з принципами академічної доброчесності, тобто про те, що кожен відповідає за те завдання, яке він робить, і фактично так не списує. Дане завдання, яке спрямоване на те, що у кожного учня буде свій власний варіант малюнку і, відповідно, свої власні обчислення і своя власна відповідь. Це також варто проговорити з учнями і після виконання кожного завдання. Далі про правила ми вже поговорили, але якраз в третьому класі так у нас все більше і більше з'являється прописаних правил для учнів. Тож, скажімо так, учням вже є спиратись на що в текстовій формі. Зараз хотіла би ще один урок розглянути. Як ви бачите, це урок «Математичні задачі та дослідження» з теми, при вивченні теми «Маса та одиниці вимірювання маси», розділ «Величини». По календарному плануванню ми планували, що для його проведення вчитель може використовувати підручник, робочий зошит, тренажер та математика в схемах і таблицях. Але насправді зараз я б хотіла продемонструвати, що маючи навіть лише один підручник, досить цікаво можна провести урок. Наприклад, починаєте, ще раз нагадаю, що в принципі з що таке маса учні вивчили на попередньому уроці і що масу вимірюють за допомогою терезів також. Тож перше завдання, яке ми пропонуємо учням, це проаналізувати малюнок, поглянути на терези і сказати, на яких терезах може зважитися мрійниця. Доречним буде розмова з учнями з приводу того, де вони бачили кожен з видів терезів, для чого вони використовуються, і лише після того, наприклад, учні дають відповідь до цієї задачі. Також було б чудово, якби учні могли принести, або, скажімо так, вчитель з дому, якісь із видів терезів для того, щоб вони могли їх поглянути, подивитися, що на них є шкала, стрілки, наприклад, так, і спробувати розібратися на власні очі, як воно все вимірює. Далі, друге завдання. Дві цеглинки важать стільки ж, скільки 16 плиток. Скільки плиток зрівноважують одну цеглину? Знову ж таки, усне завдання, але тут важливо, щоб вчитель зазначив, що ці дві цеглинки, вони однакові, 16 плиток також однакові. І якщо ми говоримо про те, що дві цеглинки зрівноважують 16 плиток, то учні мають фактично уявити це у себе в голові. Вони можуть уявляти терези, насправді, кому важко, можна реально провести таку практичну роботу, покласти дві цеглинки лего і, наприклад, 16 олівців. Це не означає, що ми будемо їх зважувати, це для унаочнення, для того, щоб учні розуміли, що по ліву сторону лежить дві цеглинки, по праву цих 16 плиток і відповідна відповідність, яку можна встановити. Декому з учнів так буде легше уявити те все, про що йде мова в задачі. Далі, наступне, третє завдання. Яка маса кожної рибини? А разом? Знову ж таки, тут варто проговорити про те, що на малюнку зображені шалькові терези. Про те, що шалькові терези знаходяться в рівновазі. А відповідна маса всього того, що знаходиться на лівій стороні, дорівнює масі того, що знаходиться на правій стороні. Чудово, якби, наприклад, перед цим, але це було на попередньому уроці, можливо, це потрібно, можливо, ні, вчитель оцінює самостійно, наприклад, завдання
коли просто з одного боку риба, а з другого боку дві гирки, там, наприклад, по 5 кілограм. Відповідне запитання, скільки буде важити, яка маса буде риби. Після цього той малюнок, який запропонований в підручнику. З лівого боку риба і гирка 1 кілограм, з другого боку дві гирки по 4 кілограми. Відповідно, ми говоримо про те, що шальки знаходяться в рівновазі, отже, маса справа і зліва однакова, а відповідно, риба разом з гіркою 1 кілограм важить 8 кілограмів. Риба важить більше чи менше? Це важливе запитання для учнів, для того, щоб вони розуміли, яким чином знайти масу риби. Вона, її маса менша, а відповідно потрібно від 8 віднімати 1. Аналогічно проговорюємо ситуацію і з другими терезами. Бажано, щоб тут уже міг один з учнів повністю пояснити, яким чином виконувати дане завдання, якими логічними міркуваннями саме він оперує. Бачу запитання, а можна в третьому класі перейти на ваш підручник? Так, звісно, можна. Ви знаєте про те, що кожного року відбувається конкурс. До речі, от конкурс буде відбуватися в грудні, мені здається. Ви будете змогу переглядати різні підручники на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Тож переглядайте, вибирайте. І навіть якщо ви йшли по якимсь іншим підручникам, то ви можете перейти і вибрати в третьому класі саме наступність нам. Повна, абсолютно відповідає програмі. Так, ми щойно говорили про усний блок, ну а тепер зрозуміло, що переходимо до письмового. Звісно, жоден урок не може обійтись без навичок, так, тренування навичок обчислень, але в цьому випадку четверте завдання, ви бачите, тут знайди і виправ помилки. Знову ж таки, таких завдань у нас багато, оскільки ми переймалися, щоб формувати в учнів саме критичне мислення. Це важлива навичка, оскільки учні в подальшому будуть виконувати самостійні контрольні роботи, їм потрібно буде шукати власні помилки і в своїх роботах, скажімо так, і бажано, щоб вони могли знайти помилки і в інших роботах, тобто тими, які написані не їх почерком. Крім того, хотілося б зазначити, що в підручнику в основному ми намагалися помістити завдання, які суттєво допоможуть вчителю. На наш погляд, вчитель завжди зможе написати приклади на множення, на додавання, приклад на декілька дій на дошці, але так, щоб значно полегшити роботу вчителю, ми намагалися в підручник помістити саме такі завдання, які унаочнять якийсь процес або будуть не зовсім типовими, скажімо так, для організації навчання математики саме в другому класі. Далі п'яте завдання – установи масу трьох кавунів і двох гарбузів разом. Як ви бачите, тут завдання подане не в тестовій формі, а фактично за допомогою малюнка. Тут учні можуть спершу скласти, якщо це потрібно, якщо є у вчителя така мета сформувати в них навичку робити скорочений запис, далі скласти вираз, потім його обчислити. Шосте завдання, зрозуміло, є складнішим, оскільки задача подана повністю текстово, і тут уже учням потрібно перше її прочитати, друге поділити на частини, дати відповідь на запитання, що, про що йдеться в задачі, що запитується, і, звісно, лише після того розв'язати подіям. Після цього вчитель може попросити ще й записати виразом. Тобто іншим способом зробити, іншим способом оформити розв'язання, отак скажімо. Ну і як я вже зазначала, будь-який урок у нас закінчується практичним завданням. В даному випадку ми пропонуємо ось таке. Порівняй масу двох різних книжок, узявши їх у різні руки. Чи завжди більший за розмірами предмет має більшу масу? Тут якраз досить важливо вислухати гіпотези учнів. Хай вони не бояться висловлювати свою думку, адже, скажу вам одразу, це питання для учнів не є, не має однозначної відповіді, і ви почуєте різноманіття всіх їх думок. Після цього, звісно, варто провести експеримент. Тобто, коли учні реально візьмуть в руки дві книжки, бажано, щоб ці книжки суттєво відрізнялися за розмірами. Мається на увазі, що одна з них була і товща, так, і більша за розмірами, і відповідним чином тоді вже зробити висновок. Але після цього бажано,
ще й спонтеличити дитину на зразок того, коли вона візьме в одну руку брусок, ну там з дерева, а в іншу, наприклад, з пінопласту. В принципі, на вигляд вони мають однакові розміри, але за масою вони будуть зовсім інші. Після того можна запропонувати їм зробити різні висновки. Також, наприклад, два тіла, одне з яких буде мати всередині пустоту. Тобто таким чином ми сприяємо тому, щоб учні більше аналізували ситуацію, більше задавали питань, так, про вхідні дані цієї ситуації, і відповідним чином більш строгіше ставилися до висновків, які роблять. Також хотіла б проговорити ще про те, що особливо подобається учням, що працюють з нашими підручниками, це головні герої. Як ви бачите, вони зростають разом з учнями, ось так вони видозмінюються в наших підручниках. Крім того, велика увага приділена ігровій складовій. Що мається на увазі, що для того, щоб учням хотілося відкривати підручники, хотілося за ним працювати, деякі завдання подані в цікавій для учнів формі. Наприклад, скаче м'яч, наслідок цього учні мають виконати розв'язання. Або собака з'їла шматочки прикладів, відповідно, учні мають їх відновити. Або ж, якщо потрібно виконати додавання, то ми пропонуємо снігозбиральною машиною так збирати поступово величезні такі гори снігу. Відповідно, це відбувається більш в цікавій формі, учням більше хочеться виконувати ці завдання. Або ж, коли четверте завдання прочитайте рівності, чи є серед них хибні. Після цього ми пропонуємо пригадати так компоненти дії віднімання і відповідним чином кожен класти в одну скринь. Чи це скриня різниця, чи це скриня зменшувальна, чи це скриня від'ємник. Також такий же цікавий і прикладний матеріал міститься і в робочих зошитах. Як ви бачите, завдання там, де є меню в кафе, і де учні мають самостійно порахувати, який рахунок отримують в даній конкретній ситуації. А після того запитання, нехай вони самостійно уявлять себе в цьому кафе, спробують вибрати страви для свого сніданку і, відповідно, після цього знайдуть вартість цієї покупки. Або ж, якщо нам потрібно класифікувати числа на двоцифрові і одноцифрові, то в робочому зошиті ми пропонуємо закинути м'яч, так, своїм чином олівцем показати, з'єднати м'яч з відповідною корзиною, який з них має полетіти в корзину двоцифрових чисел, а який в корзину одноцифрових. Також є велика кількість завдань, де учні мають розфарбувати щось, домалювати. От ви бачите, є кульки, треба розфарбувати їх синім і жовтими кольорами, а потім друге завдання, скільки існує способів добору трьох кульок. І вони мають ці різні варіанти промалювати. Знову ж таки, не завжди учням вдається на уроках математики так помалювати, і це урізноманітнює значно сучасний навчальний процес і додатково дає позитивні враження учням, що знову ж таки впливає на ставлення до самого предмету математика. Ще раз хотілося б зазначити про те, що сьогодні ми говорили більше про другий клас. Я впевнена, що через, мабуть, місяці два чи три ми проведемо вебінар по третьому класу, де також визначимо, опишемо ті моменти, які закладали туди, познайомимо вас з завданнями, які там зустрічаються. І також на сайті видавничого дому «Освіта» буде обов'язково всі допоміжні матеріали. Наприклад, методичні матеріали для вчителів ми плануємо для третього класу, і якраз вони будуть розміщуватися на сайті. Можливо, у вас є якісь додаткові запитання, оскільки ті запитання, які ви прописували в Google формі, ми намагалися на них всіх відповісти впродовж самого вебінару. Якщо якісь ще залишилися, то, будь ласка, пишіть в чат, ми спробуємо на них відповісти. У нас ще буквально 2-3 хвилини. Так, я ще прочитала ці запитання, які поступають з приводу російської мови підручника. Там уже вам і дали відповідь, у нас немає. У нас є підручник наш угорською мовою, тому
закликаю всіх, хто знають угорську мову, можуть користуватися, навчання відбувається у Закарпатті. З приводу домашнього завдання у другому класі. Нормативно домашнього завдання у другому класі може не бути. Вчитель може давати якісь завдання. І отут були питання про те, чи домашнє завдання має бути творчим чи репродуктивним. Я хочу сказати, що це дуже індивідуально. Є діти, для яких репродуктивне завдання набагато ефективніше, ніж творче, тому що все залежить від розвитку дитини, від його умінь, уподобань і таке інше. З приводу ще третього підручника третього класу хочу сказати, я як автор підручника для старших класів розумію, що вчителю і дітям набагато зручніше користуватися підручником, у якого суцільна нумерація і кроків ті, які у нас є, і завдань. От ми в третьому класі так і буде. Буде суцільна нумерація і кроків, і суцільна нумерація завдань. Це суттєво полегшить роботу з самим підручником, оскільки діти вже знають трицифрові числа. Також кожен крок буде мати свою тему. Це теж буде відрізняти. Буде написана тема кроку, буде написана безпосередньо в підручнику. Це теж дуже зручно і для дітей, і для батьків, і для учнів. Ну і зрозуміло, що буде дві частини, оскільки тому обсяг матеріалу суттєво збільшиться, і можна буде багато завдань диференціювати для домашньої, для класної роботи, для усної, для творчості, практичні. Ну, закликаємо працювати, гарних вам успіхів, гарних вам учнів, гарного настрою, здоров'я, наснаги. Слухайте наші вебінари. Заходьте обов'язково на сайт, знайомтеся з матеріалами, ті, які вже є для першого і другого класу. І обов'язково, коли буде конкурс, заходьте на сайт для третього класу і також продивляйтесь і робіть свій свідомий вибір. Дякуємо. Дякуємо, що були з нами. До побачення.